Вони далі нагліють. Сьогодні всі станції метро були перекриті, щоб пошкодити людям взяти участь в цій велелюдній акції. І незважаючи на те, хоч трошки з запізненням, сьогодні в нас набагато більше, ніж раніше приходили. І я, користуючись нагоди, дякую всім вам, що ви, незважаючи ні на що, прийшли і берете участь в цьому вічі. З цього Майдану починалася революція гідності. Я пам'ятаю, як ми проводили вічі 30 грудня 2014 року. І ми знали, що люди обурені і буде протест. Але навіть ми не могли передбачити, що на другий день вийде мільйон громадян України. Я хочу сьогодні відразу попередити мера міста Києва пана Кличка, що якщо він не припинить ганебні вчинки, якщо завтра не буде демонтований весь цирк на Майдані, то почнеться акція за його відставку. Ми теж не потерпимо такі фокуси, як сьогодні було з транспортом, що перекрили метро. Ми будемо вимагати відставки начальника метро і тих чиновників, які причетні до того, що вони сьогодні виконали ганебний, злочинний наказ мафіозної банди Порошенка. Але нехай не думають, що вони звалять тільки на Порошенка. Порошенко буде відповідати за всі свої злочини перед Україною, а вони будуть відповідати за те, що вони роблять в Києві. Не обійдеться без відповідальності. Ви бачили, що творилося напротязі цього тижня. Нашого друга, відомої в світі людини, того, хто врятував дружню нам грузинську державу від краху, ця бандитська зграя ганебно познущалася. Знаєте, це образа кожного громадянина України. Ми теж не можемо цього стерпіти. Бо покидьок Порошенко виставляє в ганебному світлі всю Україну на міжнародній арені. Бо що про нас скажуть інші народи, якщо ми терпимо в себе такого покидька, таку банду зграю мафіозну, яку очолює Порошенко. Не кажучи вже про те, що ці мародери розграбовують до кінця Україну. Ці мародери, які здають Україну, які ведуть до поразки спочатку мінськими так званими домовленостями, написаними в Кремлі, а тепер намагаються після 3 років бездіяльності знову продовжувати московський сценарій, нав'язуючи нам підступну тезу про так званих миротворців на Донбасі. Шановні друзі, це ганьба, це не миротворці будуть для того, щоб прийти мир в Україну. По-перше, це Москва придумала, щоб далі на роки затягнути цей процес, бо їй вигідно проводити таку війну, і щоб Україна нічого не робила. І дуже влаштовує Порошенко.
який не виконує своїх обов'язків, в тому числі по захисту України. Замість того, щоб розірвати дипломатичні відносини, він годинами по телефону розмовляє з лідером, бандитом, таким самим, як він, держави-агресора, Путіном. Через місяць в Росії відбудуться вибори. І ці наші політтехнологи, ці шавки почали тявкати про те, що ми протестуємо, щоб на території Криму відбувалися вибори Путіна, бо ми не визнаємо ці вибори. Але ніхто з тих подонків не говорить. Чому не розірвані відносини? І на всі дипломатичні місії в посольству в Києві будуть йти громадяни-московити, щоб голосувати за агресора. Це буде ганьба для нас, і ми цього теж не можемо допустити. Ми є свідками, що та мафія вже навіть нічого не соромиться. Ви в четвер бачили, як мародера мера Одеси, який вкрав біля 200 мільйонів з бюджету міста Одеси, наш славний в лапках суд відпустив на поруки народного депутата, члена бандформування блоку Петра Порошенка. Можна багато наводити прикладів про здирництво, беззаконня, мародерство, неповага громадян. Але треба сказати головне. Наша головна мета, щоб демонтувати цей злочинний режим, потрібно його обезголовити. І не можна чекати, поки Порошенко добуде до виборів, бо тоді виборів не буде. Вони будуть так поводитися, як поводилися з Михайлом Саакашвілі. Як хтось думає з наших політиканів, що вони на виборах щось виграють Порошенка, до того не буде. Тому ми мусимо змусити його, щоб він добровільно на масу наш вимог написав заяву і пішов геть. Тільки тоді можна буде відновити нормальні умови формування влади через демократичний процес, через вибори. Це найкраще, і ми цього хочемо, щоб нам потім знову не прийшлося палити шини і вдаватися до інших заходів. Тому ми бачимо і розуміємо, що наші акції будуть наростати, і я думаю, що в скорому часі ми досягнемо своєї мети, а далі скажемо, що потрібно буде робити. Я вірю в нашу перемогу. Слава Україні! Друзі, ви знаєте, що у нас зараз є перші кроки до об'єднання. Я розумію, що дуже багато хто тут стоїть на цій площі, хочуть, щоб були виключно нові сили. Але ми розуміємо, що ми маємо зараз бути
терпеливі один до одного. Тому ми зараз маємо бути єдині, як ніколи. Я хочу зараз запросити до слова Віктора Чумака, який зачитає резолюцію, заяву опозиційних сил щодо ситуації в країні і пов'язану із Михайлом, і разом з нами усіма. Доброго дня, шановна громада! Слава Україні! Дякую за те, що ви всі сьогодні тут. Дякую за те, що, незважаючи і на погоду, і на перепони, ви всі прийшли. Сьогодні говорити з вами буду не я. Сьогодні говорити з вами будуть представники і тисячі людей, які підтримують ті політичні сили, які об'єдналися і написали спільну заяву. Я її зараз вам прочитаю. На початку цього тижня, 12 лютого,